Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю сьогодні у випуску 21 серпня. Дивіться про таке. Поборемо корупцію разом. Акція на митниці. Перейняти досвід польські та українські рятувальники. Космічні ціни. Оренда житла у серпні. День відкритих дверей. 128-ма окрема гірсько-піхотна бригада. Врожай 2019. Що вродило, а що ні. Із 1 вересня Національний банк оптимізує порядок здійснення касових операцій банків і організацію їхньої роботи з готівкою в національній та іноземній валюті відповідно до актуальних вимог законодавства. Про це повідомила прес-служба МБУ на своєму сайті 20 серпня. Виключено з касових документів реквізит код банку, скасована картка з прикладами підписів клієнтів при обслуговуванні банком їх рахунків, зазначається у повідомленні. Також Нацбанк запровадив контроль за якістю придатних до обігу гривневих банкнот, відсортованих автоматизованим способом на обладнанні банку для автоматизованої обробки банкнот. Ужгородська міська рада вперше за останні 9 років провела земельні торги з продажу земельної ділянки. Продано земельну ділянку на вулиці Собранецькій площею 2449 квадратних метрів для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Це вільна від забудови земельна ділянка, саме такі підлягають продажу на земельних торгах. Проведений аукціон дав змогу місцевому бюджету одержати додаткове надходження у розмірі 4 мільйони 170 тисяч гривень. На Закарпатті від сплати за ліцензії на алкоголь і тютюн до скарбниці надійшло понад 16 мільйонів гривень. Протягом січня-липня 2019 року суб'єкти господарювання Закарпатської області придбали на 16 мільйонів 159 тисяч ліцензій на оптову та роздрібну торгівлю тютюновими та алкогольними виробами. Зокрема, до місцевих бюджетів перераховано майже 10 мільйонів 991 тисячу гривень плати за ліцензії на право оптової торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами на майже 5 мільйонів 168 тисяч гривень за роздрібний продаж алкоголю та тютюну, повідомили Головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Головне управління Держпродспоживслужби у Закарпатській області посилило контроль за переміщенням живих свиней і продукції із свині на території краю. Такі заходи проводять у зв'язку з виявленням в одному з фермерських господарств у Стрийському районі на Львівщині захворювання свиніна АЧС задля уникнення потрапляння вірусу до господарств нашої області. На сьогодні фактів, які підтверджували поширення цієї небезпечної хвороби на Закарпатті, не зафіксовано. На всіх митних постах Закарпатської митниці ДФС проходить акція «Поборемо корупцію разом». Під час неї громадян повідомляють, як можна співпрацювати з митною службою і куди звертатися, якщо ви стали очевидцем або ж вам відомо про факти зловживання особою службовим становищем. Більше у наступному сюжеті. Поборемо корупцію разом. Саме під таким гаслом наразі на всіх митних постах Закарпатської митниці ДФС проводять акцію, під час якої громадянам роз'яснюють, що таке корупція, як кожен з нас може їй запобігти, та що робити, якщо вам стало відомо про зловживання посадовою особою своїм службовим становищем. В листівках міститься інформація по викривачам. Будь-які особи, які мають достовірну інформацію щодо порушень закону України про запобігання корупції, можуть звертатись до нас, до відділу з питань запобігання виявлення корупції. Зокрема, відділом з питань запобігання та виявлення корупції розроблено інформаційні листівки, в яких міститься інформація для громадян, які перетинають державний кордон, та для посадових осіб Закарпатської митниці ДФС. Також на листівці міститься інформація щодо пропозиції обіцянки надання службовій особі Закарпатської митниці ДФС неправомірної вигоди, а також покарання згідно статтею 369 Кримінального кодексу України. Це пропозиція обіцянки надання неправомірної вигоди посадовій особі. Також у листівках міститься інформація про те, як можна повідомити про порушення вимог закону України про запобігання корупції і роз'яснюють, у яких саме правопорушеннях є ознаки корупції. Дана інформація мені була цікава, і щось буду звертатися до вас. Варто наголосити, що повідомлення про порушення вимог закону України про запобігання корупції може бути здійснене без зазначення авторства, тобто анонімно. Анонімне повідомлення про порушення вимог цього закону підлягає розгляду, якщо наведена в ньому інформація стосується конкретної особи, містить фактичні дані, які можуть бути перевірені. Звертатися із заявою можна на електронну адресу відділу з питань запобігання та виявлення корупції Закарпатської митниці ДФС.
Польські рятувальники вчать закарпатських колег працювати як європейці. Тижневі навчання проводять коштом Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Крім знань, інструктори привезли новітні рятувальні спорядження. Працівникам ДСНС Закарпаття розповідають і показують, як допомагати постраждалим в автопригодах. Бачили навчання і наші журналісти. Проєкт, який передбачає підтримку закарпатських рятувальних служб, Польща втілює з минулого року. Допомогу від сусідньої країни отримали підрозділи ДСНС у Сваляві, Хусті та Ужгороді. Цього разу основні навчання проводять в обласному центрі, сфокусувалися на допомозі людям, які постраждали унаслідок ДТП. Учора польські інструктори провели майстер-клас із розрізання автомобілів, а сьогодні показували, як витягнути поранену людину із машини, щоб не травмувати її сильніше. Іноземні колеги привезли закарпатцям подарунки. Це комплект гідравлічного аварійно-рятувального обладнання, а також медичне спорядження, потрібне для надання першої допомоги, щоб не чекати лікарів. Цього року ми закупили третій комплект для порятунку на дорозі. Минулого купили два таких комплекти. Завдяки цьому обладнанню можна самостійно витягнути людину, яка заблокована в машині. І закупили обладнання для потреб медичних, медичні сумки, шини для фіксації переломів і ноші. Ужгородські рятувальники розповідають, що уже перейшли на європейську систему надання першої допомоги, а нове обладнання принципово не відрізняється від того, яким користувалися раніше. Однак користь від нього буде неабияка. Це обладнання є новим обладнанням, воно дісталось нам з Польщі, і воно є сучасним, з ним більш краще працювати, закріпити пострадавшого, безпечно виняти його з автомобіля так, щоб менше завдати йому шкоди. Цьогорічні навчання закарпатських рятувальників триватимуть до п'ятниці 23 серпня. До того часу вони щодня будуть тренуватися, надавати першу допомогу за стандартами, які зараз діють у країнах Європи. Орендний бум у серпні в Ужгороді вже традиційне явище. Попит на квартири зростає здебільшого у зв'язку з поповненням абітурієнтами лав навчальних закладів міста. У зв'язку з тим, що кімнат у гуртожитках на всіх охочих не вистачає, а деяких просто не влаштовують такі умови проживання, студенти шукають собі варіанти найму житла і рідше купують квартири. Це спричиняє підвищення цін, чим незадоволені інші орендарі. Яка ситуація на ринку найму житла цього року в місті над Ужем, дізнавалася Ірина Ковальчук. На 30% цього року підвищився у серпні попит на житло в Ужгороді, констатують ріелтори. Проте це трохи нижче, ніж минулого року. Новий район орендую вже років 6. Квартира, умови такі собі, скажімо так, ну досить дешево. Ну дешевше, ніж у Львові, я сам зі Львова. Трьохкомнатна квартира 4,5. Умови такі, ну не шикарні, ну старі меблі, старий ремонт, але досить нормально. В Минаї за 4,5, то дуже дорого. І то трьошка, і ну, то нереальна ціна за ту квартиру. Дешевше немає. Тут від 5, а то коли такий бум, як ви кажете, то і 6, 8, 4,5 навіть не знайдеш. Ну, то дуже дорого. А тепер що для студентів. Ну, а для сім'ї ну, також накладно. Займаються всі лише ріелтори, а самому не можна, бо вони, тупо, якщо якась з'являється об'ява, вони одразу все забирають до себе і приходиться платити вдвічі дорожче. Серпневий орендний бум – результат вступної кампанії навчальних закладів Ужгорода, адже абітурієнти вже визначилися із місцем навчання і шукають собі житло. Шукали, нема варіанта, везде, типу, подзвонити, спитають. Що де як ви студенти, потім договорюються за зустрічі, там кажуть, я був, я не приїхав, я то, все, закиньте предоплату за бензин і так далі. Або є типу, варіанти житло, але казали, студентів не хочуть, хочуть сімейну пару, а так ще треба буде шукати. А тепер просто розгар, типу, все розбирають, треба заселятися на отопітельний сезон, туди ціна буде дешевше. Де тут в гуртожитку живу? Просто в гуртожитку з вами ще живуть четверо людей, допустимо, і просто не є якобо хтось хоче спати, хтось хоче їсти, хтось ще щось хоче робити, а не все совпадує з тим, що хочете ви. Кімнат у гуртожитках на всіх охочих не вистачає, а деяких просто не влаштовують такі умови проживання. Тому студенти й шукають собі варіанти найму житла рідше купівлі квартир. 520 гривень це коштує людини за проживання, за місяць проживання
5 студентів подало заявку на поселення. В першу чергу поселяється це пільгові категорії студентів. Пільги, які визначені законом України. Значить, поселяються студенти, які з інших регіонів України. І третій – це віддалені райони Закарпатської області. Кімната з хазяйкою, кімната у квартирі чи навіть зі співмешканцем. Окрема оренда житла або ж купівля помешкання залежить від вмісту гаманця та бюджету родини студента. Все залежно від району. Як завжди, центр міста він є дорожчим. БАМ, якщо діти навчаються на БАМі, то ціни трошки дешевші. Якщо, наприклад, проспект, райони автовокзалу, там, в принципі, фіксована ціна на протязі року. Побільшеним попитом почали користуватися бюджетне житло, яке знаходиться на вулиці Заньковецькій. Там є невеличкі, негабаритні однокімнатні квартири. Зазвичай вибираю, що вона проживає сама за помірну плату і за невеликі комунальні послуги. Оренда негабаритного житла в середньому обійдеться у 3-3,5 тисячі гривень у місяць. Із кращими умовами 5-6 тисяч гривень. Ріелтори прогнозують зменшення попиту на оренду квартир вже в кінці вересня. Слідчим суддею Берегівського районного суду задоволено клопотання слідчого, погоджено процесуальним прокурором та взято під варту на 60 діб 39-річну жінку, яка під час сварки ножем вдарила співмешканця. Також слідчим суддею обрано підозрювання альтернативний запобіжний захід заставу в розмірі близько 24 тисяч гривень. А от Берегівська місцева прокуратура оскаржуватиме ухвалу слідчого судді в частині визначеного розміру застави. Із часу закінчення пільгового періоду на Закарпатті розмитнили всього 411 євроблях. 22 серпня спливає вже відтермінований строк, за час якого всі власники євроблях повинні були або вивезти, або зареєструвати своє авто в Україні. В іншому випадку на водіїв чекають величезні штрафи, аж до конфіскації самої автівки. За інформацією митників, власники євроблях не поспішають розмитнювати свої машини. Що стосується загальної статистики, то за цей період було розмитнено понад 3200 автівок. Це й нові завезені та ті, які були колись вивезені, а тепер везені в режимі імпорту. Кожного року напередодні Дня Незалежності України 128-ма Закарпатська бригада всім бажаючим відкриває двері до військової частини. Під час заходу всі бажаючі мають змогу знайомитися з військовою технікою, зброєю та дізнатися більше про побутові умови служби військових. Більше дізнавайтеся із сюжету. 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада провела урочистий день відкритих дверей. Захід направлений не стільки на показ побуту військових, але який має дуже вагому ціль – військово-політичне виховання молоді. День відкритих дверей – це захід, який проводиться щорічно у всіх військових частинах Збройних сил України з метою патріотичного виховання молоді, ознайомлення з героїчним прикладом мужності військовослужбовців різних з'єднань, бригад, а також з метою закликання людей для військової служби за контрактом. Не дивлячись на те, що я дівчинка, техніка мене вражає. Тут дуже цікаво, всі все розкажуть, всі все покажуть. Мені було дуже цікаво спробувати себе в цій ролі. Всі відвідувачі змогли ознайомитись з історією бригади, військовою технікою та військовою зброєю. За бажанням дозволялось навіть побувати всередині бронетранспортерів чи потримати кулемет в руках. На території Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади було проведено День відкритих дверей, який відбувся в трьох гарнізонах – це Мукачівський, Ужгородський і Виноградівський гарнізон. Все це, що представлено тут сьогодні – це техніка, військова техніка, все діюча техніка, яка брала безпосередню участь на конфлікті в Донбасі. Вся ця техніка не то, що була вона там спеціально готовлена, просто виїхала своїм ходом, стала тут, і вона завтра, післязавтра, протягом місяця вже може опять опинитися на Донбасі і виконувати завдання згідно призначення і своїх тактико-технічних характеристик. Сама техніка дуже вражає, вражає своєю силою, міцністю, розмірами, неймовірні великі гради, крази, танки. Відвідували захід люди різного віку. Хто сам, хто з батьками. Гості залишили заходом задоволені. Для них підготували не тільки виставку, але й військові, що надавали інформацію про техніку. І чудовий військовий ансамбль створювали позитивні емоції. Молодь і люди, які цікавляться, змогли дізнатися про умови проходження служби за контрактом в нашій бригаді і в Збройних силах в цілому. І, скажімо так, вони мали змогу оцінити, наприклад, такі речі, як наш пересувний правильно-банний комплекс, там можна. Тобто такими, скажімо так, сучасними новими зразками озброєння та й просто техніки. Мені дуже сподобалося тут, дуже багато всякого цікавого. Танки є, машини.
автомати. Дуже сподобалося. Тойка дуже круто. Можна лазити по танкам, круті машини і круті автомати. Дітки бігали, їм розповідали, вони дивилися, сиділи на кріслі водія, пробували, щупали. Їм, вони дуже зацікавлені, їм дуже цікаво. За словами Богдана Петрика, захід пройшов успішно. А щодо зацікавлених в проходженні служби, якщо є якась комунікація з молоддю і вони розповідають про патріотизм, результати будуть потім. Але якщо результат взагалі потрібен, говорити про це треба вже зараз. Закарпатські лісівники встановили понад 200 відеопасток проти пожеж та браконьєрів. Камери відеонагляду, які встановлюють у певних місцях для спостереження та виявлення різного роду порушення. Лісівники розповідають, що камери ці не з дешевих, але повністю себе виправдовують, адже, як приклад, така технологія дозволяє виявляти загоряння та визначати його точне місце або попередити подальше поширення вогню. Також є можливість слідкувати за браконьєрами та попереджати незаконну рубку дерев. Такі камери були встановлені по всім лісогосподарським підприємствам, навіть на шлагбаумах, аби унеможливити доступ до лісового масиву без фіксації. Іноземця, який намагався незаконно перетнути кордон поблизу населеного пункту Гута Ужгородського району, затримав учора ввечері прикордонний патруль від відділу Ужгород-Чопського загону. Правопорушника виявив курсант Національної академії Державної прикордонної служби України, що саме проходить стажування у підрозділах охорони кордону на Закарпатті. Затриманим виявився 33-річний громадянин Молдови. У такий спосіб він сподівався дістатися Словаччиною, оскільки не зміг отримати шенгенську візу для законного в'їзду до країн Євросоюзу. З метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності незаконного мігранта доставлено спецприміщення Оноківці відділу прикордонної служби Ужгород. В пункті пропуску Ужгород-Чопського загону прикордонники виявили партію складових до автомата АК-74, які намагалися незаконно перемістити до Словаччини. Під час огляду двох вантажних автомобілів Рено української реєстрації, які прямували на виїзд з України, спрацював службовий собака, навчений на пошук зброї та вибухівки. Відтак транспортні засоби скерували на поглиблену перевірку. Під час огляду у кабінах обох автомобілів під спальним місцем водія та в букових ящиках для інструментів виявили пакунки, обгорнуті у поліетиленову плівку. Як встановили згодом правоохоронці, в них знаходилося 149 ріжків, 5 дерев'яних прикладів, а також ців'ю 14 штук та руків'я прикладу 3 штуки. За даним фактом, на слідчий відділ Служби безпеки України в Закарпатській області направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Від абрикосів ламалися гілки, а от врожай винограду цього року вдвічі менший, ніж торік. Власниця плантацій екзотичних фруктів на Чорній горі у Виноградові розповіла нашим журналістам, які плодові дерева цього року вродили на славу, а для яких це літо стало неврожайним. Більше у нашому сюжеті. На цій плантації понад 1,5 гектара зібрана, мабуть, найбільша колекція екзотичних фруктів, які тільки ростуть на Закарпатті – від винограда до хурми та інжиру. І всі вони достигають у різний час. Про кожен сорт винограду, який росте на цій плантації, пані Наталя знає абсолютно все. Адже власноруч його садила та плекала. Це дуже цікавий виноград. Він японський, селекції японської, занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. Це єдиний виноград, який має карамельний привкус. Він дуже популярний, але внизу він ніколи не буде набирати той смак, як тут на горі. Йому треба немерено сонця. Зараз тут сортів понад 150. Торік виноград вродив на славу, а от цього літа врожай буде вдвічі менший. То не залежить від садоводів. То не залежить. То земля сама коригує, коли які дерева дають урожай. Земля. Свій негативний вплив на виноградні кущі цього року спричинили і хвороби, які приїхали разом із заморськими плодами. А от абрикосів цього року був, як розповідає пані Наталя, просто аномальний врожай. Гілки ламалися. Ми підпирали з помічником, ходили, все підпирали. І потім збирали, но ціни вони не мали. Ішли по 8, по 5 гривень, по 10 гривень. Я вже здавала, як підуть, аби звільнити дерева. Зараз на схилах Чорної гори достигають і плоди ківі та інжир. Та така спекотна погода цим екзотичним фруктам не на користь. Тож доводиться рослини постійно поливати. Інжир страшно любить вологу. Як тільки починає підсихати земля, він зразу починає скидувати плоди. Корисний цей фрукт особливо для людей, які мають хвороби щитовидної залози. Зараз достигає вже другий основний врожай цього фрукту. Це майкорисний інжир
на Закарпатті. Так як у Закарпатті не вистачає йоду, це наш аборигенний, звідки він взявся, не знаю, сорт. Він тут на Чорній горі росте, цей інжир, інколи і в дикому стані, у тих місцях, де затишно. Дуже багато йоду, його з'їсти можна 5, ну 10 максимально. Може похизуватись пані Наталія і своєю хурмою. Врожай з цих дерев можна буде збирати з вересня до листопада. Можна сказати, це єдиний сад на Україні, єдиний у такому кількості хурми і в такій кількості сортів. Отримала сорти, прищепила сорти із Франції, із Іспанії, із Сполучених Штатів Америки, із Нової Зеландії. Усі ці рослини облюбували той мікроклімат, який утворився на Чорній горі. Та головне, каже пані Наталія, щоб кущам та деревам було добре, доглядати за ними потрібно з ласкою та любов'ю. Високі температурні показники останніми днями фіксують закарпатці на своїх термометрах. Хтось із краян потерпає від високі температурні показники останніми днями фіксують закарпатці на своїх термометрах. Хтось із краян потерпає від спеки, а декому така погода до вподоби, адже можна в останні літні тижні ще скупатися і насолодитися відпочинком. Тему продовжать мої колеги. Як спеку, так і дощі та прохолоду принесло цьогорічне літо закарпатцям. Ще кілька тижнів тому слабо вірило, що температура повітря може знову піднятись вище 30 градусів. І ось показники на стовпчиках термометрів знову майже рекордні. Дуже парить, так спекотно, таке відчуття, як сауни. Дома сижу в тіньочку і нікуди не виходжу, намагаюся, або по вулиці в тіньочку ходжу, а що робити? Десь з 12 до 4 абсолютно. Краще не виходити. Однак, за словами начальника Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, нових температурних рекордів у ці дні не зафіксовано, як писали деякі засоби масової інформації. Наразі спостерігаються помірно високі температури в діапазоні від плюс 30 до 33 градусів на рівнинній території. Такі температури спостерігаються протягом серпня досить часто в історії фіксувалися. Тому вважати це аномально високою температурою не варто. Скажімо так, що це хороше продовження літа. Рекордів жодних не побито. Рятуються від спеки закарпатці хто як може. Від басейнів до кондиціонерів. А ще п'ють багато рідини. Кондиціонерами не користуємося. Хіба в басейни ходимо купатися. Овочі, фрукти, клітковини побільше. І води пити в залежності від віку і ваги. Бігає від кондиціонера до кондиціонера. Басейн добре, по тіньочку ходити, воду пити. І дуже сильно над цим не паритись. Ну, жарко, але я можу потерпіти. Та не всім така погода дошкуляє. Хтось тішиться, що ще може поніжитись в променях сонця та позасмагати. Я дуже люблю тепло. У нас, де я живу, там рано, кожен рано 3 градуси. Прийде осінь, не буде спеки, будемо кричати, як холодно, що робити. Я нормально сприймаю, нічого страшного нема. Більш того, у Мукачеві старі будівлі з товстими стінами, вони прогріваються дуже довго. Коротше, я страшного нічого не бачу в спеці. То нормальне, природнє, цей, природні якісь ті явища. Ну, зимою холодно, літом тепло. Інколи жарко, ну та що тепер робити? Різна погода має бути така, як є, нічого з тим не вдієш. 20 серпня на Закарпатті був побитий температурний рекорд сторічних спостережень. У Виноградові в цей день синоптики зафіксували температуру майже 41 градус тепла. Автоматизована гідрологічна станція Ужгород в цей день зафіксувала температуру повітря плюс 37,6 градусів. А от самим теплим цей день був у 1992 році – 39,5 градусів Цельсія. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Книжкова виставка «Літературний захід. Раківська бринза. Давні традиції». На цьому в мене все. Бажаю вам бути в курсі всіх подій і гарно відпочити. Побачимось!